Паркування автівок на 10 вулицях у центрі Вінниці буде платним. Наразі визначено лише вулиці, на яких ведуть платне паркування автомобілів. Місце та розмір плати встановлять рішенням виконкому. Процес введення плати за паркування триватиме щонайменше 3 місяці. Відповідне рішення прийняв виконком міської ради 26 січня. Про те, на яких вулицях буде введено зміни, запитаємо у Артура Андрущенка, заступника начальника Вінницького міського відділу паркування. Вітаю. Розкажіть, чим викликані зміни? Створення платного паркування в нашому місті першочергово зумовлено тим, що в нас дуже складна ситуація з припаркованими автомобілями. Тобто навантаженість на нашій вулиці, навантаженість на рух громадського транспорту дуже складне через те, що багато автомобілів паркують з порушенням правил паркування. Насправді, платне паркування, ми сподіваємося, що воно не просто розвантажить наші вулиці, вулиці нашого міста, а воно створить умови для того, щоб комфортно можна було залишити свій автомобіль. Наприклад, якщо людина залишає автомобіль і в основному до нас телефонують і кажуть, що я залишив автомобіль на 15-20 хвилин з порушенням і отримав штраф, наприклад, 340 гривень. Так, є 10 днів на те, щоб сплатити 50%, 170 гривень. Але все ж таки, якщо людина припаркувала з порушенням і сплатила 170 гривень штрафу в пільговий період, то людині буде значно зручніше зупинитися на платному паркуванні, заплатити певну суму, яка буде значно дешевша, ніж штраф, для того, щоб виконати свої справи впродовж 10, 15, навіть до години. І хочу побажати кожному нашому вінничанину і гостю нашого міста завжди знайти своє паркове місце, паркуватися, не порушуючи правил дорожнього руху, поважати інших учасників руху і гарного тихого дня. На яких вулицях буде введено платне паркування? Не відтепер, а це перші 10 вулиць, на яких буде створено платне паркування. Це в основному це вулиці центральної частини нашого міста. Це такі як Соборна, Микола Оводова, Мури, архітектора Артинова та інші. Створено буде на даний момент 271 паркове місце, 35 з яких буде відведено для паркування людей з інвалідністю. Вартість паркування на даний момент буде визначатися відповідними органами. Відділ паркування не визначає вартості паркування. Розкажіть, як відбуватиметься процес введення змін? Зміни, що це таке? Це просто створення платного паркування. На даний момент у нас є лише визначених 10 вулиць та самі паркомісця, скільки їх буде та де вони будуть. Також потрібно зробити систему оплати. Тобто, якщо є платне паркування, то має бути і спосіб оплати цього паркування. Тому що якщо його не буде, то людина, яка припаркується, вона просто скаже, а в мене не було можливості, не створено можливості оплатити паркування. Я хотів це зробити, але не було створення. Тому етап створення платного паркування – це дуже довготривалий процес. Мали розмову із Артуром Андрущенком, заступником начальника Вінницького міського відділу паркування, і говорили про нововведення, яке через 3 місяці буде у Вінниці, у центрі 10 вулиць оснастять платними парковками.